комендантську годину подовжено в Запоріжжі та області. Про це розповів начальник обласної військової адміністрації Юрій Малашко. За його словами, відтепер вона діятиме з 23:00 до 5:00 години ранку. А от на підконтрольних Україні територіях Пологівського та Васильівського району – з 21:00 до 5:00 ранку. Це, як завжди, з переходом на осінньо-зимовий період і скорочення до часу, світлого часу. На весну ми знову ж повернемось, якщо буде все добре, ми повернемось назад. На тимчасово ж окупованих територіях, зокрема в Бердянську, комендантська година постійно змінюється, розповів заступник голови районної ради Віктор Дедукалов. За його словами, це дає можливість військовим Російської Федерації перевіряти місцеве населення. Здається, зараз комендантська година чи то з 21-ї, чи то з 21:30 до 5:00. Відстежити це вкрай складно, треба окремо шукати інформацію, останні публікації, яка там запроваджена ця година. Є так звані там у них примусові арешти, ну, типу адміністративних арештів за порушення комендантської години. Тобто це просто гарний дуже привід для них, щоб репресувати людей, щоб контролювати людей, тримати їх в страху.